Мої вітання – це програма «Віват Академія», проект для тих, хто прагне знати більше і розвиватися. І сьогодні я розповім, якими подіями було насичене життя Острозької академії впродовж місяця. Залишайтеся з нами. В Острозькій академії відбувся перший всеукраїнський науковий форум «Сучасна Україна та європейський досвід». Обговорити актуальні проблеми розвитку України завітали студенти-політологи, міжнародники, історики з різних областей країни. Захід відбувався протягом 3 днів, упродовж яких учасники мали нагоду послухати дослідників актуальних проблем України на шляху її європеїзації, а також у групах за інтересами придумати державну стратегію щодо врегулювання та вирішення актуальних соціальних проблем. За словами організаторів, завдання форуму – передусім об'єднати талановитих студентів різних спеціальностей для вирішення теоретичних і практичних проблем євроінтеграції, над якими працює інформаційний центр ЄС, що функціонує на базі Національного університету «Острозька академія». Захоплююче та благодатно. В Острозькій академії з'явився новий іконостас. Національний університет спільно з Київською академією мистецтв реалізували мистецький проєкт. Іконостас розміщений в студентсько-викладацькому храмі преподобного Федора Острозького та передає іконописні традиції. Більше про цей духовний витвір мистецтва дивіться далі. Острозька академія спільно з Київською академією мистецтв реалізували мистецький проєкт. В його межах створили новий іконостас. Він розміщений у студентсько-викладацькому храмі імені преподобного Федора Острозького та передає традиції Острозької іконописної майстерні 18 століття. Студенти Київської академії мистецтв упродовж року працювали над створенням намісного і праздничного рядів. Загалом за весь час роботи майстрам вдалося намалювати 2 великі ікони з намісного ряду та 12 з праздничного. Ініціатором проєкту став художник-реставратор державного історико-культурного заповідника міста Острога Микола Бендюк. Проєкт відтворити Острозьку іконописну майстерню виник дуже давно. Коли я провожу щороку тут пленери мистецькі, приїжджають художники-живописці, які пишуть на пленері пейзажі. Можуть вони писати портрети, але знати іконопис – це складно. От, згадавши про свого друга Олеся Солов'я, запропонував цю співпрацю між Острозькою академією і Академією Київською, щоб допомогти відтворити цю майстерню. І Олесь погодився. Голова наглядової ради Острозької академії Микола Жулинський розповідає, що відроджувати традиції волинської ікони надзвичайно важливо. Я волинянин. І я з особливим пієтетом ставлюся до волинської ікони, до традиції іконописання на нашій волинській землі. Коли я побачив цей іконостас, то надзвичайно зрадів співпраці Національної академії мистецтв України і Острозької академії. І це дуже приємно, я вас вітаю, пане Миколо, що ви залучили таку потужну школу, яка освячена вже незабутнім ім'ям Миколи Стороженка, з яким я мав честь багато співпрацювати, дружити. Микола Бендюк наголошує, що Національний університет Острозька академія та Київська академія мистецтв надалі будуть співпрацювати та втілювати в життя нові проекти. Острозька академія надала благодійну допомогу загальноосвітнім навчальним закладам Донецької області. Напередодні новорічно-різдвяних свят Донецький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти отримав благодійну допомогу – більше 1500 підручників основи християнської етики 5 клас. Метою благодійної допомоги є забезпечення викладання курсів духовно-морального спрямування в загальноосвітніх навчальних закладах Донецької області друкованими посібниками – на безкоштовній основі. І упродовж грудня-січня ці підручники отримують учителі християнської етики та учніх вихованці на підставі листів замовлень від міст та районів. В Острозькій академії засяяли новорічні вогники. Символічно у День Святого Миколая відбулося відкриття святкових ялинок біля головного корпусу університету. У цей день студентів та дітлахів урочисто привітав Святий Миколай. Нагадаємо, стало доброю традицією прикрашати територію академії святковими декораціями напередодні новорічно-різдвяних свят. Цьогоріч волонтери університету вбрали прикрасами штучні ялинки біля головного корпусу університету, створивши цим святковими
святкову атмосферу на всій академічній території. Оскільки Острозька академія завжди виступала на захист навколишнього середовища, тому вже давно відмовилися від вирубки живих дерев. Новорічно-різдвяний настрій заполонив усю Острозьку академію. Тут ретельно готуються зустрічати свята і сповнені найпрекрасніших передчуттів, що у новому році все вдасться. Дорога академічна спільнота, студенти, викладачі та друзі Острозької академії, щиро вітаю вас із різдвяними та новорічними святами. Бажаю, щоб свята пройшли в мирі та злагоді. Бажаю, щоб в новому році було дуже багато цікавих наукових, культурних, освітніх проєктів, щоб наша держава нарешті здобула мир і щоб в кожній родині запанувала злагода і щастя. Нехай в прийдешньому році здійсняться всі наші довготривалі очікування і мрії. Для України бажаю миру, для рідної Альма-Матер – щедрого інвестора для добудови навчального корпусу. Хочу побажати, щоб протягом наступного року наші викладачі увійшли в топ-трійку найбільш цитованих викладачів з соціально-гуманітарних дисциплін. Для студентів хочу побажати, щоб вони знання, які вони отримують в нашому університеті, приносили їм нові звершення, щоб вони вигравали в різних конкурсах, олімпіадах і також пишалися тим, що вони навчаються в найкращому університеті України. Дорогі наші студенти, вітаємо вас з новорічними святами та Різдвом Христовим. Нехай все задумане вами в новорічну річ здійсниться, а різдвяна зірка запалить в ваших серцях вогник любові, надії та віри в краще майбутнє. Дорогі колеги і студенти, сердечно вітаю вас з прийдешніми різдвяними новорічними святами. Бажаю всього самого-самого доброго, що може бути в житті, нових планів, їх реалізації, традиційного здоров'я і зробити своє життя таким, щоб ті новорічні і різдвяні дива, які завжди трапляються, не припинялися протягом цілого року. Вітаю вас з Новим роком і з Різдвом Христовим, ну і з всіма іншими новорічними і різдвяними святами. Ну, благо Україна на ці свята багато. Щиро зичу вам і вашим родинам, перш за все, міцного здоров'я. Бажаю, щоб у новому році здійснювалися всі ваші плани, надії і навіть мрії. Тож ми приєднуємось до усіх привітань, миру, злагоди, Божого благословіння вам. Пишаємося, що ми українці, сильна, витривала і злагоджена нація, яка заслуговує на світле майбутнє. І дякую, що були з нами увесь цей рік. Сподіваюся, що зустрінемося в новому 2017-му щасливому для України році. На все добре!